9 політичних сил, які увійшли до складу Ужгородської міськради на першій сесії, вирішували виключно кадрові та фінансові питання. Під головуванням новообраного мера Богдана Андрієва працювали вже за традицією з гучними суперечками. Новообраний міський голова сказав про те, що він у питанні підборі кадрів, заступників, секретаря і керуючими справами він не буде дотримуватись будь-яких політичних квот. Це вже зараз ми бачимо, що це було неправда. Заступниками мера обрали Іштвана Цапа, Олександра Білика, Олександра Габора. Керуюча справами віднині Олена Макара. Секретар ради Андріана Сушко. Попри всі суперечності, кандидатури були підтримані більшістю депутатського складу, а неузгодженість сам міський голова пояснив політичними амбіціями. Не можуть бути з 9 політичних партій 9 заступників міського голови, тому я би тоді вгамував всі пристрасті всіх політичних партій. У мене би було 9 заступників, а з секретарем я не знаю, як би було. Про нагальні для міста справи в новообраній раді не говорили, натомість планують зайнятися моніторингом діяльності ради минулого скликання. Всі, що стосуються розподілу майна землі, тендерів, буде переглянуто нами. За необхідністю дана юридична оцінка і, відповідно, направлені матеріали в правоохоронні органи. Наприкінці ділили депутатські комісії. Перерва через це питання тривала 1,5 години. Тільки близько 4-ї було оголошено персональний склад 5 комісій. Їхніх голів та заступників затвердять уже за тиждень. Зараз міська рада фактично паралізована, всі в очікуванні кадрових змін. А поки не вирішені кадрові питання, міськрада не приступає до нагальних проблем. Хоча їх чимало – засміченість, ремонти та, що найголовніше, підготовка міста до зими. Поки цих питань на порядку денному немає.